Концерту. Ми дуже раді, що не дивлячись ні на що, ми сьогодні усі разом зібралися у цій світлій залі і вже готові зустріти наші майбутні зимові канікули, а також зимові свята. Буває складно, але ми з усім впораємося, ми сильні, ми будемо багато працювати, ставати кращими, так будемо? Так! Один Ваня буде, а остальні будуть? Усі разом будемо трудитися, працювати над собою, щоб дарувати вам посмішки і ставати кращими. І, звичайно, я не можу відпустити наших дітей без новорічних подарунків. Я думаю, що вони сьогодні заслужили кожен на те, щоб трішки отримати задоволення, просто відпочити і насолодитися тими святами, які їх чекають
попереду. А у вас усіх ще раз зі святом. Дякую за вашу увагу, за ваші оплески, за ваші посмішки. Велике дякую.